Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Полковник запасу ЗСУ пілот-інструктор Роман Світан в інтерв'ю радіо НВ після підриву Каховського ГЕСу цінив імовірність підриву інших дамб на Дніпрі ЗС та Кримського Титана. Небезпеки для будь-якої дамби, на якій немає росіяни, ніякої немає. Жодну практично неможливо зруйнувати без хорошого авіаційного бомбардування підготовки. Це просто нереально. Усі дамби будувалися з урахуванням отримати будь-яке бомбардування. Це треба дуже довго старатися бомбардувальникам, які безпосередньо скидають на дамбу бомби зверху, щоб її зруйнувати, заявив Світан. В ефірі радіо НВ. Він наголосив, що небезпеки для решти дамб дніпровського каскаду немає, оскільки вони не захоплені росіянами, як Каховська ГЕС. Навіть ДРГ, яка може повністю захопити будь-яку з і її не підірве. Щоб такий підрив зробити, як це було з Каховського ГЕС, туди потрібно кілька тонн вибухівки. Причому навіть не бойової, а вибухівки гірської, пояснив полковник запасу ЗСУ. Світан також висловив думку, що росіянам з воєнної точки зору нічого не дасть підрив Запорізької АЕС. На відміну від підриву Каховської ГЕС, який на місяць зупинив контрнаступ за. На Херсонському напрямку. Крим Ростов Мані. накриє їх. Вибух підніме хмару і засипле територію. Від Криму до Сочі. Назавжди засипле, тому я не думаю, що вони будуть на такі дії йти. Описав полковник запасу ЗСУ. Імовірні наслідки підриву Запорізької АЕС. Він додав, що підрив ЗАЕС створить дуже серйозні проблеми для Росатому, який змусив підписати контракти половину співробітників ЗАЕС. Води реакторам вистачає підрив Каховської греблі, поки що не вплинув на безпеку ЗС. Гендиректор Укргідроенерго. Будь-які дії. Тут же поставлять на Росатомі Хрест, а він обслуговує не один десяток реакторів. Будує зараз чотири реактори в Туреччині, два реактори в Угорщині. Це десятки мільярдів доларів. Це не в які порівняння не йде з якоюсь інформаційною чи політичною метою підриву ЗАЕС. переконаний світан. Водночас він допустив можливість того, що окупанти підірвуть кримський титан в районі Армянська. Там кислотоприймач там певні ємності з реагентами, з хлором. Підривом кримського титану можуть перекрити на певний час, поки наші війська вже в костюмах хімзахисту проходити будуть цей Хід сказав полковник запасу ЗСУ, до зустрічі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.